Всім привіт! Ви на каналі найкращих та гарних новин з України. Відразу до вас два прохання. Перше, це додивитися відео до кінця. Друге, написати коментар, поставити вподобайку та зробити репост, а також підписатися на канал. Приємного перегляду! В Україні з'явилася нова авіакомпанія під назвою Biz Airline. Компанія збиралася оголосити про відкриття раніше, але на заваді став карантин. За даними одного з джерел, офіційним власником компанії є Сергій Смирний. Втім, є причини вважати, що справжнім власником є компанія TS Tour. У планах компанії взяти два Boeing 737-800, які раніше були в лізинг МАУ. Неподалік від села Мала Білозерка у Василівському районі Запорізької області ввели в експлуатацію сонячну електростанцію потужністю 19,5 МВт. Проект Мала Білозерка-2 реалізувала компанія DC Engineering, яка виступає генеральним проектувальником та підрядником. Сонячна електростанція займає 34 гектари, на яких встановлено майже 56 тисяч фотоелектричних модулів одиночною потужністю 440, 445 і 450 Вт, а також 113 стрінгів інверторів Huawei одиночною потужністю 175 кВт та 36 кВт для перетворення постійного струму в змінний. Відтепер Нібулон самостійно здійснюватиме подачу і забирання вагонів з колії станції Миколаїв-Вантажний до перевантажувального терміналу компанії. Компанія Нібулон придбала локомотив та отримала дозвіл від Укрзалізниці на подачу та забирання вагонів компанії з залізничної станції Миколаїв-Вантажний. Зазначається, що компанія й надалі продовжує формувати залізничний парк. Нібулон придбав локомотив ТГМ-4 та, отримавши відповідний дозвіл від Укрзалізниці, тепловоз виконуватиме весь комплекс робіт із подачі і забирання вагонів зі станції Миколаїв-Вантажний до перевантажувального терміналу компанії і в такий спосіб оптимізовуватиме роботу та заощаджуватиме кошти. Технічний стан локомотива перевірений фахівцями технічного персоналу підрозділу локомотивної служби Укрзалізниці, що затверджено актом відповідності справного стану. У Києві в новому комплексі Охматдиту встановили медичне обладнання. Відомо, що на фінальному етапі робіт у нових корпусах встановили обладнання на 275 мільйонів гривень. Нові блоки А і Б мають площу 20 тисяч квадратних метрів та 11 поверхів. Блок В також 11 поверхів і 17 тисяч квадратів. Тепер у медичному закладі зможуть проводити в 4 рази більше операцій з трансплантації кісткового мозку. Харківське державне підприємство «Завод імені Малишева», що входить до складу державного підприємства «Укроборонпром», відвантажив українській армії чергову партію відремонтованих і модернізованих танків «Булат». Таким чином, станом на липень 2020 року 50% державного контракту виконано підприємством з дотриманням обумовлених строків. На танки встановили сучасне обладнання з покращеними характеристиками. Відновлені «Булати» успішно пройшли усі необхідні полігонні випробування. Зокрема, бойові машини здолали відстань у 100 км, продемонструвавши відмінну роботу під час руху, показали гідні результати стрільб та інших полігонних тестувань. Розпочалися змагання танкістів 5 бригад за право називатися найкращими. Переможець змагань представлятиме Збройні сили України на танковому турнірі в Німеччині. Упродовж кількох днів танкісти змагатимуться у влучності у снайперській стрільбі з танка, бойовій стрільбі у складі взводу, демонструватимуть майстерність у водінні бойових машин. У перший конкурсний день танкісти випробували себе у швидкій стрільбі з пістолета. Танковий взвод, визнаний найкращим в оперативному командуванні, за місяць виборюватиме титул найкращого в сухопутних військах та у Збройних силах України. Бали нараховували за влучність стрільби та швидкість у подоланні всієї дистанції, а також за дотримання правил проведення змагання. Також танкісти продемонстрували вправність у стрільбі з танка. Під час виконання вправи командиром інші члени екіпажу мали перебувати усередині танка. Харківське конструкторське бюро імені Морозова передало Міністерству оборони чергову партію бронетранспортерів БТР-4Е. Зазначається, що у четвер, 30 липня, Харківське конструкторське бюро імені Морозова передало військовим передостанню за контрактом партію БТР-4Е. Після виконання цього контракту конструкторське бюро почне збирати БТР для Національної гвардії.
На Прикарпатті п'ятикурсники Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба удосконалювали майстерність і виконували різні вправи з курсу бойової підготовки. За інформацією в Івано-Франківську, курсанти вже опанували самостійне пілотування на бойових винищувачах. Тепер курсанти ведуть навчальні повітряні бої та здійснюють польоти на складний пілотаж. На підприємстві Львівський радіоремонтний завод освоєно ремонт вже 30 видів техніки протиповітряної оборони. Зокрема, відзначається, що силами державного підприємства Львівський радіоремонтний завод, що входить до складу державного концерну «Укроборонпром», було відновлено тактичний зенітний ракетний комплекс 9К-330 ТОР. Також на державному підприємстві було освоєно самостійне виготовлення антенн для радіолокаційних станцій та освоєно випуск редукторів до них. Окрім того, державне підприємство Львівський радіоремонтний завод продовжує проводити ремонт зенітних комплексів С-125, якими озброєні частини протиповітряної оборони Збройних сил України. Нагадаємо, на державному підприємстві Львівський радіоремонтний завод здійснюється капітальний ремонт радіолокаційних станцій розвідки повітряних цілей та РЛС зенітно-ракетних комплексів. 28-ма окрема механізована бригада Збройних сил України отримала бронеавтомобілі «Новатор». Нагадаємо, «Новатор» – бронеавтомобіль, розроблений компанією «Українська бронетехніка». Точна кількість переданих бронемашин у бригаді не уточнюється. Бронеавтомобіль «Новатор» пристосований до експлуатації в складних умовах бездоріжжя. В Україні можуть почати виготовляти турецькі безпілотні летальні апарати. Зараз наші країни обговорюють можливість спільної розробки та виробництва бойових безпілотників. Про це в інтерв'ю повідомив турецький посол. За його словами, в разі забезпечення відповідних умов ударні безпілотні летальні апарати Байрактар TB2 можуть почати виробляти в Україні. Український стартап Delfast представив прототип нового електричного маунтинбайка. Зазначається, що вага транспортного засобу не перевищуватиме 36 кг. Електробайк матиме двигун потужністю 1500 Вт, що дозволить розганятися до 50 км за годину. На електробайку буде також встановлена одна або дві електричні батареї, завдяки яким велосипед зможе проїхати до 51 км або до 112 км без підзарядки. Відзначимо, що у червні 2020 року український стартап Delfast представив новий електричний велосипед Delfast Top 3.0, який може проїхати 321 км без підзарядки. Повітряні сили Збройних сил України придбають за майже 11 мільйонів гривень тренажери для зенітних ракетних комплексів. Як зазначається, перемогу в тендері здобуло конструкторське бюро «Логіка», що входить до складу Ліги оборонних підприємств України. Відповідно до договору, навчально-тренувальна база повітряних сил поповниться тренажерами для зенітних ракетних комплексів Бук М1 та С-300П. На кінець липня наповнення українських підземних сховищ газу сягнуло 22 мільярди кубометрів, що перевищує минулорічний максимум. 27 липня 2020 року рівень наповнення українських підземних сховищ газу досяг 22 мільярди кубометрів. Саме таким був активний обсяг газу в підземних газосховищах минулого року на кінець сезону закачування у листопаді. Цього року цей рівень досягнуто на 100 днів раніше. В Укртрансгазі очікують, що до початку сезону відбору українські підземні газосховища будуть наповнені приблизно на 26,5 мільярдів кубометрів. При цьому у 2020 році максимальний рівень активного обсягу газу збільшиться на 20% у порівнянні з минулим роком. За таких результатів цей сезон закачування стане найпродуктивнішим за всю історію українських газосховищ. У Бориспільському районі Київщини урочисто заклали капсулу з нагоди початку будівництва майбутнього заводу із виробництва мехатронних виробів «Костал Україна». Як зазначається, товариство «Костал» інвестує у розвиток власного виробництва на Київщині майже 40 мільйонів євро та створить тут 900 нових робочих місць. У квітні 2021 року вже очікується початок роботи високотехнологічного виробництва на новому підприємстві.
Поточний середній ремонт виконують на автодорозі Р-48 Кам'янець-Подільський-Білогір'я, що веде до Національного природного парку Подільські Товтри. Роботи тривають одразу на двох напрямках дороги. У результаті проведення ремонтних робіт буде влаштовано 2 нові шари асфальтобетонного покриття. За амбітними планами Укравтодору в цьому році буде відремонтовано 60 кілометрів цієї автодороги. На Тернопільщині в 2020 році відремонтують 146,5 кілометрів дороги М19, та на перших 8 кілометрах вже нанесено розмітку. 120 нових опор з освітлювальними приладами, 5,5 кілометрів вимощених бруківкою тротуарів, свіже бар'єрне огородження на 4 кілометрах і, звісно, 8 кілометрів оновленої дороги – результат роботи дорожників на автошляху М19 Доманеве-Коваль-Чернівці-Тереблече. На територіальній дорозі Сумщини буде відремонтовано в цьому році 49 кілометрів дороги. Продовжуються роботи з поточного середнього ремонту автомобільної дороги державного значення Т-1913 Ромни-Липова Долина Тростянець-Мезенівка. Наразі ведуться роботи з влаштування вирівнюючого шару. Підрядна організація «Будгарант-7». Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Крім цього, хочемо зробити анонс. 1 вересня ми запускаємо новий канал під назвою «На селі та у місті», де будемо показувати зміни в кращий бік у різних українських містах та селах. Бажаю всім усього найкращого. До наступного випуску!